Григорій Тютюнник український письменник, перекладач, найвідоміші твори оповідання і повісті, зав'язь, вогник далеко в степу, тризозулі з поклоном, Климко, «Отдавали Катрю Син приїхав, лауреат літературної премії імені Лесі Українки, державної премії УРСР імені Тараса Григоровича Шевченка. Григорій Михайлович Тютюник народився на Полтавщині 5 грудня 1931 року в селянській родині. Дитинство Григора було важким, бо припало на жорстокі воєнні роки. Справді, деякі відомості з біографії письменника, ніби сторінки з книги війни, сприймаються як художній твір. Коли Григорові було 6 років, заарештували батька. Він пам'ятав, як холодного осіннього дня біг за возом, у якому везли безневинного тата. З того часу його так і не бачив. У 1957 році прийшов документ, у якому повідомлялося, що Михайло Тютюнника реабілітовано посмертно. Письменник усе своє життя згадував я тільки трохи пам'ятаю тата. Вони були великі, і рука в них теж була велика. Вони часто клали ту руку мені на голову, і під нею було тепло і затишно, як під шапкою. Може, тому і зараз, коли я бачу на голові якогось хлопчика батьківську руку, мені теж хочеться стати маленьким. Мати вдруге вийшла заміж, а малого Григора забрав до себе на Донбас батьків брат. Дядька та його дружина, які мали своїх троє дітей, навчали і виховували хлопця як рідного. Під їхньою опікою майбутній письменник почав здобувати освіту. З перших днів війни дядько пішов на фронт. Тітці важко було прогодувати чотирьох дітей, тому Григір вирішив повернутися до свого села на Полтавщину. Ішов пішки війна кругом, маючи за плечима 11 років, три класи освіти і порожню торбинку, у котрій спочатку подорожі було дев'ять сухарів, перепічка і банка меду. Земляки дали на дорогу. Потім харчі вийшли, почав старцювати. Перший раз посити було неймовірно важко, соромно, отбирало язик і в грудях тепло, тоді трохи звик. Ішов рівно два тижні. Проте біду і тут породила війна. Хату, у якій мешкала родина Тютюнників, зруйнувала бомба, і вони опинилися в чужих людей. Після п'ятого класу Григір навчався. В зіньківському ремісничому училищі No7. Закінчивши його, хлопець працював на харківському заводі імені Малишева, але захворів на туберкульоз легенів, тому і повернувся в рідне село, не відробивши належних трьох років, як тоді вимагалося. За це був засуджений на чотири місяці. У 20-річному віці юнак пішов до армії, служив у морському флоті Радистом на Далекому Сході. Потім навчався в Харківському університеті на філологічному факультеті. У 1963 році Григір Тютюник переїхав до міста Києва, працював у газеті Літературна Україна. У сценарній майстерні Київської кіностудії імені Довженка. Помер письменник 6 березня. 1980 року, похований у місті Києві. Значна частина творчого доробку письменника це твори про дітей і для дітей. Один із них повіст Климко, яку і пропонуємо вам прочитати.